Ну, скажіть правду людям, скажіть. Ви людина, яка отримала розповсюдження інформації, було бурбою, коли він працював в розвідці. Ви цю інформацію отримали і вилежали. Це правда? Скажіть правду один раз, можна? Дуже дякую вам за запитання. Так ось, я вам зараз докладно розповім. Так мені ось. Не потрібно докладно. Я вас запитав. Я вам розповім, да. Так ось, не ви цікаво. Маєте знати, бо ви нічого не знаєте і дуже багато брехні Юрій, про зрив спецоперації розповсюдження. Так от, я вам хочу сказати, що все, що ви тут розповіли, брехня, ви це говорите для того, щоб не відповідати за себе, за Єрмака, за Демченка, де ви порушили закон про люстрацію і призначили російського агента. Тому ваша тактика така – оббрехати людей, які про щось пишуть, видумати кучу балачок, і оскільки ви користуєтесь таким коротким форматом, просто собі весело піти новий жарт кварталу 95. Так от я вам хочу сказати, ваша брехня всім вже дуже добре видна. Я вам хочу сказати, на відміну від вас, від Єрмака, від Демченка, від інших людей, які були присутні і мають відповідати за провал спецоперації та інших спецоперацій ГУРМО, я одразу дав покази ще в вересні 20-го року в Державному бюро розслідувань. Тому я дуже прошу, щоб усі-всі ваші фантазії, які ви тут розповсюджуєте на всю страну, ви хоча б один раз розповіли на допиті слідчому і припинили цю брехню, бо керівництво держави під час війни – це не квартал. Це, і вам Юрій, треба це вивчити пане, нарешті. Дуже соромно. Вам про ваш сором сказати нема чого. Пане Юрію, давайте без оціночних суджень, будь дуже ласка, прикро, відповідайте. Пане президенте. І ми будемо йти далі на наступні запитання. Давайте далі. Все, йдемо далі.